пішли купатися та залишилися без речей. Влітку на узбережжях сезонні злодюжки полюють на необачних відпочивальників. Як освіжитися в морі та не опинитися без гаманця та телефону? Відпустку заплановано. Туроператори розпочали продаж екскурсій. Які країни та за яких умов готові зустріти українських туристів? Вони працюють заради нас. І все в умовах пандемії. До Дня медпрацівника ми продовжуємо нову рубрику, в якій розповідаємо історії маріупольських лікарів. Вітаю вас у студії Максим Грабовський. Ви дивитесь інформаційну програму «Дзеркало». Далі докладніше про останні події. Коронавірусний антирекорд. За минулу добу в Україні 829 інфікованих. Крім того, у Маріуполі 3 нових випадки, повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці голова Донецької облдержадміністрації Павло Кириленко. Усі з кола контактних осіб, у яких вірус виявили раніше. Спеціалісти нагадують, пандемія не минула, тож закликають усіх дотримуватися заходів безпеки. Попри це, дехто вже планує відпустку за кордоном. Туроператори розпочали продаж екскурсій. Полетіти можна буде з 1 липня. Які країни та за яких умов готові зустріти українських туристів, дізнавалася Валентина Чурікова. Майже щоліта пані Олена відпочиває у Болгарії. Цьогоріч відпустку довелося перенести. Планує виліт наступного місяця. Саме з 1 липня мають відновити авіасполучення між країнами. Сейчас уже не требует карантина, уже иностранцы там, и немцы, и англичане, и Польша там, в общем, все уже отдыхают по отелям. Окрім Болгарії, можна буде полетіти до Туреччини, Єгипту, Тунісу та Чорногорії. У списку мала би бути і Греція, але в країні вирішили зачекати з українськими туристами через подовження у нас адаптивного карантину. Прийматимуть відпочивальників після 15 липня. Цього літа про відпустку на грецькому узбережжі мріяла пані Віра, але поки тур не планує. На данный момент невозможно понять, когда и как полетят самолеты, соблюдает ли отель вот эти вот меры, которые рекомендуют при коронавирусе. У турагенціях кажуть, усі країни дотримуються карантинних заходів. У Туреччині після прибуття міряють температуру. В Тунісі вимагають довідку про тестування на COVID-19. Та попри пандемію, скасовувати туристичний сезон не планують. Турція за 300-400 євро в розгар сезону июля-август таких цін ніколи не було в пік сезону. Болгарія дуже опустила ціни. Тобто Єгипет... Ну, Египет так. Те отели, которые открылись и готовы нас принимать, которые получили сертификаты здоровья, еще высоковаты цены. А ось більшість країн Європи поки для туристів закриті. Можливо, Іспанія відкриє кордон в серпні, кажуть туроператори. А уряд Польщі взагалі скасував своє рішення про відновлення авіасполучення з Україною. Валентина Чурікова, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало». Втрати на передовій. Минулої доби внаслідок ворожих обстрілів один захисник України загинув, ще один отримав поранення. За повідомленням штабу операції об'єднаних сил, противник, зокрема, гатив по оборонцях опитного водяного пищевика Авдіївки, Попасної, Новотроїцького, Пісків та Невельського. Крім того, військові заявляють, російські окупанти систематично перешкоджають діяльності ОБСЄ, мовляв, через розповсюдження COVID-19. Донедавна окупанти ще блокували пропуск представників ОБСЄ, але на протязі місяця їм дозволяють перетнути лінію розмежування, але, звичайно, є там теж певні обмеження. У нас за рішенням командувача об'єднаних сил місії ОБСЄ, місії Червоного Хреста пропускається безперешкодно, без будь-яких обмежувальних заходів. Пішли купатися та залишилися без речей. Влітку на узбережжях сезонні злодюжки полюють на необачних відпочивальників. За словами правоохоронців, саме на людних пляжах легше втратити пильність, а згодом і майно. Як освіжитися у морі та не опинитися без гаманця і телефону? Поради збирала Карина Анциферова.
Міський пляж. Навіть у похмуру погоду тут є відпочивальники. До моря прийшла і пані Алла позасмагати та покупатися. Щоправда, жінка переживає за особисте майно, а тому... По очереді залишаємося і караулимо речі. Незручно, звісно. Ну, залишали і недалеко там в морі уходили. А от Юлія разом із подругами не бояться злодюжок і залишають речі без нагляду. Взагалі тут люди не лазять по чужим сумкам чи речам. Ми просто поклали їх до рюкзака і пішли купатися. Ми сміливі. Іноді там дивилися, але ніхто нічого не брав. Сподіваюся. На сусідів розраховує пані Ольга. Сьогодні відпочиває із матір'ю та донькою. На пляж беруть лише найнеобхідніше. Ну, накриваємо, да, далеко не уходимо, накриваємо. Вставляємо когось і уходимо купатися по черзі. Сусідів попросити. В інтернеті ж порад вистачає. Наприклад, покласти всі коштовності в один пакет, вирити ямку та закопати. Це місце позначити капцями, рушником або пляшкою води. Можна обійтися і без розкопок. Наприклад, покласти гроші, телефон та прикраси всередину взуття. Накрити їх рушником або ж просто заховати коштовності серед одягу. Одна з оригінальних порад – покласти речі у дитячий підгузок та забруднити його шоколадом. Якщо ж ви стали жертвою крадіїв, необхідно звернутися до правоохоронців за номером 102. Крім того, влітку узбережжя патрулюють поліцейські на катері. Нам на пляжі побачили правопорушення, будь-то розпиття алкогольних напідків, не дай Бог, бійка, ще щось. Ми втручаємося, приймаємо відповідні дії для припинення того та чи іного правопорушення. Можливі нещасні випадки, люди можуть тонути. Ми спільно з рятувальниками, так, ми пройшли курс першої домедичної допомоги. Фахівці наголошують, беріть із собою на море лише найнеобхідніше та не зволікайте. Карина Анциферова, Євген Бачив, інформаційна програма «Дзеркало». Нагадаємо, всі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 600 108. Усі дзвінки у межах України безкоштовні. У Маріуполі два нових апарати штучної вентиляції легенів. Фонд Ріната Ахметова передав медикам обладнання для боротьби з коронавірусом. Як нове устаткування вплине на якість лікування хворих на COVID-19? Анна Слюсарева продовжить. Міська лікарня швидкої медичної допомоги. Сьогодні тут з'явилося ще два нових апарати штучної вентиляції легенів для боротьби з коронавірусом. Фахівці наголосили, завдяки сучасному обладнанню та дотриманню карантинних заходів, у Маріуполі один із найнижчих показників захворювання на COVID-19 в Україні. Сьогодні статистика, що 110 заболіло і 90% виздоровів в полумільйонному місті – це слажена робота наших благотворителів, фондів Ахметова, відповідно, ефективного управління і правильних рішень медицинського персоналу совместно з городською властю і, звісно, відношення людей в рамках карантину. А ще це обладнання стане у нагоді навіть після пандемії, додає мер. Фонд Ріната Ахметова спільно з компанією «Метінвест» у тісній співпраці зі штабами протидії коронавірусу системно допомагають Маріуполю. У місто вже поставлені експрес-тести, аналізатори проб, засоби індивідуального захисту. Тільки за перші дві тижні іюня 32 найвисококласних апарата іскусственної вентиляції легких поступили в Україну. В тому числі сьогодні ми передали два апарата городу Маріуполю для того, щоб лікарі могли якісно оказувати допомогу і, якщо буде необхідність, працювати з хворими з допомогою цих апаратів. Усього ж фонд Ріната Ахметова закупив понад 200 апаратів ШВЛ та передає їх партіями українським медикам. Окрім обладнання, усім лікарям, які працюють з хворими на COVID-19, фонд Ріната Ахметова передав сертифікати на медичний одяг. Ми повинні бути в будь-яку хвилину готові до обостренні ситуації, тому що життя диктує свої правила. Інфекцію ми своїм бажанням не зупинимо. В цьому ділі дуже важливо – це карантинні заходи, які показали свою ефективність саме в нашому місті. Анна Слюсарева, Владислав Борисов. Інформаційна програма «Дзеркало». На роботі діагнози та обстеження, удома танці та вишивка. Та все це з усмішкою та на позитиві. Сьогодні героїня нашої рубрики «До дня медпрацівника» – сімейна лікарка Вероніка Муходдінова. Що мотивує маріупольських фахівців працювати заради нас? У наступному матеріалі.
Кожен день за щільним розкладом прийоми пацієнтів розписані по годинах. Вероніка Мухудінова – сімейна лікарка, працює 2 роки та вже має майже 2000 пацієнтів. Я во всеоружии готова и для профилактики, и для профилактических осмотров, и для лечения хронических и острых заболеваний. Розповідає, мріяла про кар'єру художниці та співачки. Проте один випадок все змінив. В школьному возрасті у моего отца случился инфаркт, была дома одна я не знала, чем помочь. После этого я для себя решила, что моим близким, моим родным рядом со мной будет спокойно, и я буду за них тоже спокойно. Згадує, вступила до вишу в Луганську, потім через війну перевелася до Харкова. Додає, було важко морально, проте намагалася завжди бути позитивною та усміхненою. Така і зараз. Некоторые боятся обращаться в больницы, боятся нас, докторов, не приходят, затягивают. Потом, придя сюда, получив полноценную консультацию и придя на повторный прием, все-таки ты видишь результат своей работы, и это дает мотивацию, стимул работать дальше. Та пані Вероніка буває й суворою, зізнаються колеги. Ну, это когда она требует каких-то обследований, больной что-то не пришел, она может сказать, сделать замечание. Но я не слышала, чтобы она когда-то повысила голос на больного. Никогда. Человек, который может себя держать в руках, она никогда не боится ничего. Після насиченого дня обов'язково прогулянка біля моря чи в парку. В процессе прогулки, скажем так, получаю положительные эмоции, глядя на все вокруг, потому что город преображается с каждым годом, гулять становится намного приятнее. А вдома та з друзями обожнює танцювати та співати. Крім того, почала вишивати. Так згадує дитинство, коли шила м'які іграшки для дітей-сиріт. Я вообще, в принципе, человек улыбка, и для меня очень важно подпитываться положительной энергией. Я крайне редко концентрируюсь на чем-то плохом, я стараюсь замечать только хорошее. Запевняє, позитивні емоції та гарний настрій також допомагають їй лікувати пацієнтів, адже все заради нас. Анна Мальцева, Євген Бачив, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало».Забиваємо баки. У Маріуполі переможцям конкурсу «Місто нашими руками» від групи «Метінвест» встановили спецконтейнери для скла, пластику та паперу. 16 будинків ОСББ уже сортують сміття та заробляють на цьому. Чи це вигідно для мешканців та корисно для екології, розкаже Ольга Григор'ян. Тут уже почали сортувати. Це один із будинків, що встановив контейнери в рамках проєкту «Забуваємо баки» громадської організації «Екогурт», переможця конкурсу «Місто нашими руками» від групи «Медінвест». По 3 баки в кожен під'їзд. Пані Тамара тільки вчиться розподіляти сміття. Має онучок, тож використаного паперу вдосталь. У нас за день набирається мішок. Це розірвали, це покидали. Я говорю, рисунки вже старі у нас. Мы уже новые нарисовали много. Так давайте их. Конвертики разные, книжечки. Контейнери зручні у використанні, кажуть мешканці. Поки найшвидше заповнюється ємність для пластику. Ще потрібно по можливості зжимати. За разів 5 буде все компактніше. Не кожен робить, не кожен ще знає. Аби навчити людей, незабаром розпочнуть проводити лекторії прямо біля будинків. Кто-то понимает, кто-то читает, да, кто-то интересуется этой темой. А есть такие жители, которые, ну, пока ты им не постучишь в дверь и не расскажешь, и не научишь, да, они как бы, ну, игнорируют этот процесс. К нам обратились активисты этого проекта. А давайте продолжим этот проект в образовательной сфере. Эксперты будут рассказывать и учить жителей, как необходимо сортировать, разделять і збирати бытові відходи. Кожна багатоповерхівка в середньому заробляє на зборі сміття 500 гривень на місяць, підрахували активісти. Гроші вкладатимуть у ремонт під'їздів. Или это кажется в общем байки, или все-таки мы это монетизируем. На грант від групи «Медінвест» закупили 138 пластикових контейнерів. Їх розподілили на 16 будинків. Містяни вже зібрали 5 тонн пластику, скла і паперу. Та заробили перші 7 тисяч гривень. А в цій багатоповерхівці радіють. Тепер ще й заварять сміттєпроводи.
То есть мы очистили не только экологию, мы еще очищаем свой дом таким образом. И между подъездами у нас еще образовалось своего рода соревнование в плане того, что мы сдаем в вторсырье. Деньги, которые мы получаем, мы направляем на развитие именно этого подъезда. Тим часом ідею підтримало й місто. Проєкт «Забуваємо баки» надалі фінансуватимуть з бюджету Маріуполя. Бо охочих встановити такі урни все більше. За грант у півмільйона гривень уже закупили 819 баків. Поки вони стоять у комунальнику, та коли карантин скінчиться, поїдуть до майбутніх власників. Ольга Григор'ян, Сергій Чакригін, інформаційна програма «Дзеркало». Вулиці Олімпійська, Київська, 9 травня та захисників України. Добу без води. Комунальники попереджають, завтра працюватимуть на мікрорайоні Східному. У межах будівництва насосної станції мінятимуть частину водогіну. Радять жителям запастися водою на добу. Вимкнуть водопостачання о 7 ранку. Это с 7 утра до 7 утра следующего дня. Под отключение попадают там порядка 30 тысяч жителей. Это в основном нововосточный и многоэтажный сектор. Вітаміни цілий рік. На прилавках нині повно свіжої городини та фруктів. Але якщо різні овочі можна буде придбати ще довго, то сезон ягід скоро закінчиться. Тож, як краще зберігати врожай нового сезону? Та чи корисна їжа з морозилки? Максим Чумак з'ясовував. Цього літа врожай ягід менший за попередні. Полуниця та черешні коштують в середньому 80 гривень за кілограм. Малина – більше 200. Однак покупці беруть усе, поки є. Ну, что делать? Надо покупать, кушать, что? Кормить деток своих, это витаминки, запасаться. Надо, в общем, кушать все свежее. Мы живем в цивилизованном мире, привезут из Египта, из Турции. Зачем? Зачем квасить, зачем солить? Вот, все свежее надо есть. Тетяна продає полуницю, черешню та малину. Каже, їх краще їсти, поки свіжі. Крім того, взимку сезонні смаколики подорожчають. Жінка радить, якщо вже і зберігати, то... В ідеалі краще заморожувати. Без сахара, без варенья. Заморозили и съели. Блины, оладьи, с чаем, с молоком дети с булками едят. Пироги печем, везде, с мороженым. Але заморожувати можна не лише фрукти та ягоди. Кабачки, зелень, помидоры даже иногда. Тушеные овощи очень хорошо. Томаты, если заморожу, на пиццу очень хорошо. Достал точно так перец, заморозил тоже для пиццы, для чего угодно. Зберігати у морозилці можна будь-яку рослинність. Однак, наприклад, огірки, які ми зазвичай додаємо до салатів, краще їсти свіжими. До того ж, під час заморозки потрібно дотримуватись деяких правил. Завжди обов'язково продукт треба тщательно мити, перебирати, щоб не було гнилосних, щоб не було повреждених фруктів, ягод. І в дальнішому заморожувати або в пакетах. По несколько, чтобы оно хорошо, не большие пакеты, там по килограмму, по два, а хотя бы по 200-300, чтобы продукт сразу хорошо заморозился. Експерти додають, вторинна заморозка шкідлива, адже замість корисних речовин залишиться тільки вода. Максим Чумак, Кирило Піхно, Володимир Безоглюков, інформаційна програма «Дзеркало». Це була остання інформація на сьогодні. Бережіть здоров'я та дбайте про близьких.